Слава Україні! 3 години тривав сигнал повітряної тривоги по всій нашій державі. Південь України не виключення. Попередньо ворог міг застосувати з літаків стратегічної авіації Ту-95 з пускових рубежів у районі Волгодонська крилаті ракети повітряного базування Х-555, Х-55 та Х-101. Можливо, також було використання крилатих ракет морського базування типу «Калібр». Принаймні, той надводний ракетоносій, що знаходився в Азовському морі, зараз перейшов до Чорного моря, і кількість калібрів на його борту може стати менше. Було 8, можливо, кілька з цих ракет було, підкреслюю, використано. Але детальна, перш за все, офіційна інформація пролунає, звичайно, після відповідного моніторингу з боку наших повітряних сил. Ну, а власне, якщо говоримо про Одещину, то у нас 4-5-0. Не було обстрілів, слава Богу. Сподіваюся, в інших областях вдало відпрацювали системи протиповітряної оборони. Власне, це можемо говорити про нашу столицю. Там всі повітряні цілі, за повідомленням місцевої влади, було знищено. Вкотре подякуємо силам ППО. Вкотре подякуємо силам оборони. Ну, а кожному з нас я бажаю максимально тихого і, найголовніше, продуктивного дня. Тримаємо стрій, пам'ятаємо, що в єдності наша сила. Разом до перемоги. Слава нації! Смерть ворогам! Бережіть себе та близьких!